півночі понеділка у черзі на оформлення митної декларації чекає далекобійник з Чернівців. Чоловік з Туреччини привіз запчастини до вантажівок. Один і другий, приблизно друга, третя, коли вони їх почнуть випускати, ті машини, тоді ми вже почнемо сюди заїжджати. Гають час, дивлячись фільми та попиваючи каву. Фури Ориста та Сергія вже на терміналі. Сподіваються, близько 6-ї вечора виїхати з товаром до Києва. Я заїхав ще в неділю, суботу на неділю заїхав. Ввечері. Вечір. Ну, вже як після 12-ї, то вже після мене вже почався рух. Та й все, ну, тут не вгадаєш. А тут можна простояти і сутки, і двоє. Було таке, що я півтора сутки тут стояв, на мості аж. Стояти на території митного оформлення вже ніде. Понад 200 паркомісць для вантажівок зайняті, тож водії зупиняються на трасі. До 6-ї вечора, якщо не заїдемо, то вже не завтра. Ну, такий. Така таможня в нас працює. Що не зробимо. Така ситуація щопонеділка, зазначають митники, адже працюють 6 днів на тиждень. У неділю – вихідний. Щоправда, за додаткову плату, якщо водії залишать заявку на оформлення документів і внесуть офіційну плату, їх приймуть і в неділю. Але таких охочих зазвичай немає. Вантажі, які надходять до нас, вони оформляються в понеділок. І, відповідно, цілу неділю вантажі прямують до нас, і так як у нас маленька зона митного контролю, ну, відносно, вони змушені чекати своєї черги на заїзд в зону митного контролю. У будній день на митниці можуть оформити до 300 імпортних декларацій. Тож черги у вівторок може вже й не бути. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Західнет новини.